Вітаю! Оселедець – риба, відома людям протягом багатьох століть. Він входить до харчового раціону людства з давніх давен. Його присутність на будь-якому святковому столі майже 100%. З чим пов'язана така популярність оселедця? Невже він настільки корисний? Вчені давно встановили, що мешканці деяких країн живуть значно довше. Це пов'язує з тим, що в їхньому раціоні присутня багата корисними жирами морська риба, яка має велику кількість омега-3 жирних кислот. Корисність цих жирних кислот було доведено ще в 30-х роках минулого століття. Омега-3 жирні кислоти впливають на якість крові. Клітини крові не злипаються, що запобігає утворенню тромбів. Ці жирні кислоти покращують пам'ять, роботу мозку, позитивно впливають на печінку і сприятливо діють на стан судин. Оселедець – це рекордсмен по місту вітаміну D. Вітаміни А і Д необхідні для росту, зору, здоров'я шкіри, профілактики остеопорозу і формування міцного імунітету. В оселедці присутні також йод, селен, фосфор. Включаючи рибу у свій раціон, ви ніколи не будете страждати від нестачі вітамінів і мінеральних речовин. Запам'ятайте, чим зрозуміліший та коротший перелік специфічних барвників і консервантів, тим у нас більше шансів придбати якісний продукт. До речі, позитивна відмінність рибних пресервів від консервів полягає в тому, що пресерви – це продукт, який не пройшов термічну обробку, тобто в рибі зберігається основна кількість вітамінів. Білки риби легко засвоюються і містять увесь набір незамінних амінокислот. У 100 грамах оселедця в середньому міститься близько 240 кілокалорій, тобто продукт – це достатньо калорійний. І тим, у кого є схильність до накопичення зайвих кілограмів, необхідно не забувати про це. Рекомендована добова норма оселедцю для здорової людини – 30-35 грамів. Корисно поєднувати оселедець з лимонним соком, який покращує засвоєння білка риби, і звареною в мундирі картоплею. В такому разі рослинні білки картоплі краще засвоюються в присутності рибних білків. А наявність антиоксидантів і вітамінів перетворює звичайний оселедець у засіб зберігання молодості і краси. Регулярне вживання оселедцю сприяє профілактиці інсульту та інфаркту, остеопорозу та артриту, хвороб щитовидної залози, серцево-судинних і навіть онкологічних захворювань. Не дивлячись на свою корисність, в оселедці багато солі. І тому ним не варто захоплюватися людям, які страждають від набряків, підвищеного тиску, хвороб нирок, гастритів із підвищеною кислотністю. Для діабетиків сіль також ворог. Від неї зростає спрага, організм втрачає необхідну йому вологу і доводиться вживати ще більше води, ніж зазвичай. Враховуючи, що фізіологічною нормою солі для однієї людини вважають 5 грамів в день, а оселедець містить 6,5 грамів солі на 100 грамів продукту, то й здорові люди не повинні ним зловживати. Введення оселедця в раціон допоможе впоратися з карієсом, полегшить стан при цукровому діабеті, знизить рівень так званого поганого холестерину, поліпшить зір і стан шкіри. Отже, висновок. Оселедець – дуже корисний продукт для нашого доброго самопочуття, здоров'я і довголіття. Його варто включати в свій раціон. Їжте з задоволенням і будьте здорові!